У Надвірнянському районному центрі дитячої творчості діти з особливими освітніми потребами з великою цікавістю ліпили давній український оберіг – сувенір-гарбуз, доповнений очима і носиком. Сьогодні ми будемо декорувати, розмальовувати іграшку із солоного тіста. Таким чином ми звертаємося до вікових традицій, підтримуємо національні звичаї. Ще давні українці випікали фігурки з солоного тіста для весняних обрядів на зимові свята та на весілля. І ось нині у центрі уроку був гарбуз – символ господаря роду, якого діти виготовляли і розмальовували – цар українського городу. Для іншої групи дітей у районному еколого-натуралістичному центрі керівники гуртків проводили майстер-клас «Нетрадиційна техніка малювання» – опис губкою у поєднанні з аплікацією. Захід наш буде складатися з декількох етапів. А саме, перший етап – це є майстер-клас. Темою майстер-класу буде нетрадиційні техніки малювання, а саме живопис губкою. Тема вибрана не випадково, адже живопис губкою допомагає розвинути сенсорно-моторні навички дітей. Адже якщо в дітей розвинені пальчики, вони зможуть краще мислити, концентрувати увагу, а також спілкуватися з дорослими людьми. Також у нас запланована релаксаційно-розважальна програма. Цей день дітвора відмовилася від чарівного друга пензлика і малювала осінь губкою. Також урок включав у себе віршики про осінь, фізкультурну хвилинку і потішні зустрічі із тваринками Ренцу. А станція юних техніків запросила дітей з особливими освітніми потребами у космічну подорож. На цьому майстер-класі дітки будуть подорожувати у космічну подорож. Це буде відбуватися у формі гри. Що вони зможуть зробити? Це буде космічна ракета, будуть ангелочки у вигляді мотанок і багато-багато цікавого. Отож, на станції юних техніків діти мали декілька дуже цікавих майстер-класів. З допомогою дорослих виготовили обереги янголів, які будуть охороняти дітей у цій космічній мандрівці. Затим виготовили зірочки аплікації з сипучих предметів і макети космічних кораблів із заготовлених частин. Ну а потім під дивовижний світловий, музичний і відеосупровід керівника гуртка Ігоря Гаврилюка діти полетіли у космос. Дорослі створили для дітей справжню казку. В нашому районі існує така традиція проведення щорічного районного фестивалю дітей з особливими потребами «Ти не один». Але досвід показує, що такої роботи замало, тому що діти десь не спілкуються між собою. Тому ми зрозуміли, що такий одноразовий фестиваль на рік, один раз на рік, замало проведення такого фестивалю. Тому ми задумали, що будемо проводити ще такі зустрічі для дітей з особливими освітніми потребами до Миколая, до Великодніх свят, можливо, якісь ще на запити батьків, дітей будуть проведені такі зустрічі.